Вночі 6 червня 2023 року росіяни підірвали Каховську ГЕС та спричинили масштабну техногенну катастрофу, наслідки якої особливо катастрофічні для південних областей України. Ці області історично були основними виробниками овочів та фруктів в нашій країні, вирощування яких залежить від зрошувальних систем. Але є сподівання, що ситуацію вдасться хоч якось компенсувати за рахунок фермерів на Закарпатті. Зокрема, жителі села Заріччя вирощують найрізноманітніші овочі. Майже кожен вільний клаптик землі відведений під теплиці та огороди. У теплиці грання, капуста, потім перець. На дворі капусту, баклажани, ну, бо перець досить теплолюбива рослина, що їй треба от у таких теплицях. Майже всі фермери реалізовують свою продукцію у межах України. Овочі, вирощені в теплицях, є екологічно чистими. Є в нас туйк великі камйони, що розвозять і в Дніпропетровськ, і туди далі, по всій Україні. Бо не є часу реалізовувати її на ринках. То просто треба з ними робити. Зараз ми, як її посадили, перець посадили, треба його від буряну очистити. Це волокно простелили, щоб буран не ріс. Треба її прив'язати, бо якщо не прив'яжеш, то вона нахиляється, звертається донизу. Витрати на посадку та оброблення рослин з кожним роком зростають, а ціни на їх продукцію не покривають навіть витрат на її вирощування та збір. Зарічани кажуть, що з такими темпами розвитку традиція багатьох поколінь і сімей села невдовзі припинить своє існування. Власники теплиць господарюють, наймаючи робітників, але частіше працюють цілими сім'ями. Деколи беремо і людей, але більше самі вирощуємо, ми працюємо. Були роки такі, що взагалі йдемо у нулі, розумієте, не заробляємо буквально нич, бо то все дороге, треба обробити там от шкідників, от цього, того, а ціна потім мала, розумієте, дуже на то. Цього року раз більше-менше. Місцеві фермери розповідають, що навесні був дуже активний попит на капусту і сподіваються, що восени зможуть так само успішно реалізувати продаж болгарського перцю. Попит дуже зріс у цьому році. В тому році був попит великий, а в цьому ще більший. На капусту, ну на перці ще не знав, як буде на капусту. В цьому році дуже попит великий. На ріст овочів впливають і природні чинники та погодні умови, які людина контролювати не може. Ми тепер теж посадились ми капусту середньолітню, хотілися ми, ну там на полі у нас, хотілися ми, що зробимо, треба попит є, то. Капуста взяла та й вся зів'яла, таке захворювання таке кила. Ну що робити? Руки не випускаємо, кажемо, треба дати вапняк чи звесь там зробити, і на другий рік, може, дасть Бог, та буде ліпше. Але, незважаючи на всі труднощі, зарічани не втрачають мотивації і надалі засаджують теплиці городиною. Фермери працюють подекуди понаднормово і зізнаються, що робота у теплицях потребує неабияких зусиль і людського ресурсу, який має властивість закінчуватися. Вони не в змозі тільки обробити, скільки би треба для споживачів. Стараємося, що можемо, стараємося, знаєте, що може, бо земля мусить їй давати, бо вона дала урожай, як кажуть, розумієте, просто так воно не дасть. Що можете, стараємося, бо люди були довольні, та й би, як кажуть, ситі були. Ми як вирощували, так і зможемо більше. Ну, є, може, що молодші, та вони можуть більше сили, та й можуть більше садити із цього перцю. Ну, капусти взагалі багато насадили, де сім'ї великі. А у нас сім'я невелика, та ми збільшувати не можемо. Далі зарічанських фермерів очікує довготривала та важка праця по догляду за овочами. І вони сподіваються, що попереду на них очікує хороший урожай та успішна його реалізація на всій території України.